Заснування Тернополя 15 квітня 1540 року пов'язують з будівництвом Тернопільського замку, бо саме в цей час король Сигізмунд I надав право на володіння територією сучасного міста та спорудження замку коронному гетьманові Яну Тарновському. Спочатку замок створили як оборонну споруду, згодом з набуттям магдебурзького права він розвивався як центр на перехресті торгових шляхів. Ми сподіваємося на святкування дня міста в серпні місяці. У нас буде делегація з Тарнова, яка обіцяна провести документи, які свідчать про заснування Тернополя і зробити вже тоді офіційне підписання угоди про побратимство з містом Тарновим, оскільки Тарновський засновником був і Тернополя, і Тарнова. Сьогодні це є головна, по суті, історична споруда в нашому місті, яка є найбільш давня, яка вистояла, незважаючи на всі руйнування, які були, незважаючи на всі війни, які пройшли. На іменини Тернопільський замок прикрасили світлинами з першої етнографічної виставки, яка відбулась на Тернопільщині. Сам замок, який був свідком різних подій в різні епохи, сьогодні говорить про інше. Подивіться на мене і зверніть увагу, що у вас в Тернополі відбувається подія світового значення – сторіччя краєзнавчого музею. Замок є, вже вілька разів його бачив, і дійсно побачив його в трохи іншому вимірі. Тернопільський замок я бачив не раз, але сьогодні я його побачив в іншому вимірі, через фотографію людей, які тут колись жили, яких фотограф закарбував. Можливо, їх внуки, правнуки ходять цими вулицями, а таких фотографій не бачив. Може, то є така файна можливість, може, не мають навіть того вдома. Світлини з першої етнографічної виставки прикрашатимуть Тернопільський замок впродовж тижня.